прямому ефірі на каналі ТВ5 новини в студії Ігор Білишев. Вітаю. До 74-ї річниці визволення Запоріжжя урочистий мітинг відбувся біля пам'ятника «Летять журавлі». Він розташований на місці братської могили, де свого часу було розстріляно майже 5 тисяч військовополонених. Загиблих у роки Другої світової війни вшанували хвилиною мовчання. 74 года, как освободили наш город Запорожье. И хотелось бы, чтобы вот эта память о тех людях, которые здесь, на этой братской могиле похоронены, чтобы о них никогда не забывали. Я хочу пожелать жителям Запорожья мирного неба, чтобы все эти недолики, которые у нас сейчас есть в стране, они прекратились, и чтобы народ наш из Запорожья процветал и был самым лучшим городом в Украине. Мы проводим сегодняшние митинги, сегодняшние мероприятия торжественные, дабы увековечить, наверное, память, вспомнить о тех, кто ценой своей жизни завоевал свободу, освобождал город Запорожье. Кадрові зміни, господарчі питання та створення громад. Над цим працювали депутати Запорізької обласної ради на черговій 16-й сесії. На порядку денному було близько 70 питань, ще майже 40 додаткових. Які рішення приймали та за що голосували, у репортажі Юлії Пасько. На порядку денному 70 питань. Ще майже 40 проєктів рішень було внесено на розгляд депутатів напередодні сесії після погоджувальної ради. Відсутні лише питання внесення змін до чинного регламенту. Деякі депутати іще раз пропонують внести його на розгляд. Втім, пропозиція знову не набирає необхідної кількості голосів. Проголосувало 62 депутати, за 27, проти 29, утрималося 6, рішення не прийнято. Після цього обговорюють чинний регламент. На минулому засіданні депутати намагалися ініціювати повторне голосування з деяких питань. Згідно регламенту, така процедура неможлива. Переголосування з питань, які просто не влаштовують за своїм результатом, є не що іншим, як зловживання депутатами своїми правами, ставити пропозиції на сесії. І ми в майбутньому постараємося врегулювати це більш конкретизацію можливості депутатами внесення пропозицій. Депутати мають розглянути 112 питань. Першочергово вирішують кадрові. Після обговорень призначили керівників 12 комунальних установ. Ще 17 звільнили у зв'язку із закінченням терміну дії трудового договору. Суперечки викликало питання звільнення з посади директора комунального підприємства «Автогосподарство» В'ячеслава Трегубова. Йому закидають неефективне керівництво, ще й підозрюють у привласненні коштів. По результатам проверки деятельности хозяйственной КП «Автохозяйство» установлено неэффективные управленческие решения директора предприятия Трегубова Вячеслава Юрьевича, а также заключением было рекомендовано облгосадминистрации рассмотреть вопрос соответствия Трегубова занимаемой должности, которым не обеспечено выполнение финансовой дисциплины, а также были допущены факты неэффективного использования бюджетных средств. Такі звинувачення В'ячеслав Трегубов вважає необґрунтованими. Я обвиняемый за 12 тысяч, что я себе неправильно выплачивал премии. Ну, согласно финплану, будем доказывать дело. А то, что 230 тысяч, это сфабрикованное дело, направили в суд, чтобы увеличить сумму. Попри суперечки, присутні вирішують залишити на посаді В'ячеслава Трегубова. Депутати вважають, що доводити провину необхідно у суді. Після переходять до питання громад. На розгляді у депутатів проєкт рішення щодо перспективного плану формування об'єднаних територій. Зокрема, зміни передбачаються у Михайлівському та Приморському районах. Мы должны утвердить волю людей и внести эти изменения в перспективный план области. Эти изменения вносятся для того, чтобы эти громады в следующем бюджетном году уже могли нормально финансироваться по субвенциям Минрегионбуда. Особисто почути рішення депутатського корпусу приїхали і представники кількох громад. Не всі з них задоволені перспективним планом, який збираються затвердити депутати. Робота у залі переривається. Так, шановні, будь ласка, додержитесь порядку. Через декілька хвилин присутнім вдається дійти згоди та продовжити роботу. Загалом депутати облради розглянули та ухвалили більше 100 питань. Ми вважаємо, що сьогодні дуже продуктивно проработали. Следующая сесія у нас бюджетна. І те ж саме ми сьогодні вже призвали для того, щоб цей конструктив залишився на той же рівні. Попереду у депутатського корпусу формування бюджету на наступний рік.
Сьогодні ми вже працюємо над проєктом бюджету. Завтра буде проведена нарада із департаментом бюджетним облдержадміністрації, із представниками Державної фіскальної служби. Ми дуже ретельно будемо вивчати показники, цифри. І ми повинні всі ці виклики пройти з результатом, перш за все, щоб наші люди не відчули на себе негативні якісь моменти. Юлія Пасько, Сергій Чали, Едгар Копитов, ТВ5. Виклик для українських металургів. Європа вводить підвищені мита на іноземну металопродукцію. Тепер підприємства України вимушені сплачувати за кожну експортну тонну сталі додаткові 60 євро. Таке рішення ухвалила Єврокомісія. Це стало відповіддю на скарги металургів з країн ЄС на дешеву імпортну сталь. За словами народного депутата Олега Ляшка, через це Україна може втратити європейський ринок. Лідер фракції радикальної партії звернувся до уряду, аби там розпочали консультації з Єврокомісією, щоб скасувати це рішення та відстояти інтереси українських виробників. Запровадження 60 доларів, 60 євро на кожну тонну – це фактично торгувати собі в збиток. Ніхто в збиток не торгуватиме, і це означає, що ми втрачаємо європейські ринки. Тому я вимагаю від уряду негайно почати консультації з Єврокомісією на предмет скасування цього рішення, захист національного виробника і, головне, захист робочих місць українців. Тому що, якщо ми менше будемо продавати продукції, це означає, що працівники металургійних підприємств Запоріжжя, Маріуполя залишаться без роботи. А місцеві бюджети і державний бюджет без податків. У Мелітополі розпочався вилов та стерилізація безпритульних собак. Займатися цим будуть управління житлово-комунального господарства та благодійний фонд «Все можливо». До кінця року обіцяють стерилізувати близько сотні тварин. При цьому, за підрахунками активістів, на вулицях міста мешкає більше 3000 бродячих собак. На вирішення проблеми безпритульних собак іще на початку року з бюджету Мелітополя було виділено 600 тисяч гривень. Разом із тим волонтери отримали й аварійне приміщення колишнього комунального підприємства. Власне, на стерилізацію, вакцинацію, перетримування, чіпування та реєстрацію тварин перераховано лише половину від цієї суми. Решта піде на вилов. Тому, аби довести до ладу приміщення, знадобилося півроку. І нарешті сьогодні в Центрі допомоги тваринам «Доксервіс» перший робочий день. На сьогоднішній день ловцями було отловлено 20 животних. Ми їх прийняли на баланс, описали, і зараз проходить обслідування і премедикацію вже перша партія животних. Стерилізація і вакцинація від сказу перших 20 собак проходить в умовах справжньої операційної. Хірургічне втручання проводять лікарі з Дніпра. За словами ветеринарів, тварина під час операції знаходиться під наркозом і нічого не відчуває. Сон и обезболивание, и потеря памяти. Они ничего не чувствуют, не помнят, они спят. Когда они отходят от наркоза, они могут быть немножко пьяненькими некоторое время, но это все последствия препаратов. Они отходят в течение там, 2-5-6 часов, все по-разному, все с разной длительностью. Після стерилізації всі тварини обов'язково матимуть чіп у вигляді спеціальної жовтої кліпси. Почему желтого цвета? Это будет говорить о том, что это была первая вакцинация. Собак через год необходимо перевакцинировать. То бишь в следующем году служба отлова, видя собаку с желтой клипсой, будет, ну, если ее поймает, будет передавать номерок этой клипсы. Мы будем знать, что собака там год назад была вакцинирована. Можно ее отлавливать и перевакцинировать. Після цього обіцяють у Центрі допомоги тваринам всіх собак повернуть на звичне для них місце проживання під постійну опіку волонтерів, які сьогодні є в кожному районі міста. Виділених коштів вистачить на стерилізацію приблизно 80 собак, хоча за підрахунками 2015 року в місті їх було більше 3000. Чи профінансує цю програму місцевий бюджет наступного року, поки невідомо. Олеся Бручок, Артем Довжик, Мелітополь, ТВ5. Унікальне етносело на Запоріжжі вже п'ятий рік поспіль приймає гостей з усієї України. На його території є слов'янські землянки, трипільська двоповерхова альтанка, юрти кочових народів. А ще близько 10 різних локацій, які наближені в інтер'єрі до прадавніх будівель. Цього року організатори вирішили зробити парк у селищі Геленджик доступним для усіх. Тетяна Кучеренко далі.
Ірина та Віктор – постійні відвідувачі свят та фестивалів етносела. Приїздять з самого початку його існування, тож вони, як ніхто інший, знають про особливості та потреби цього місця. Ну, вообще в это село мы приезжаем изначально, вот как его начали реставрировать, и Инесса нас попросила быть тут экспертами, для того, чтобы сделать все доступно для людей на инвалидных колясках. А сегодня мы приехали для открытия тренажеров, тоже для людей с инвалидностью. Щоосені громадська організація презентує нову родзинку парку. Цього року нею стало відкриття спортивних тренажерів для людей, які пересуваються в інвалідних візках. Це справжній експеримент, бо до сих пір ми шукали тих, хто вміють робити, виготовляти такі тренажери, які може скористатися людина у інвалідному візочку. І завдяки нашій участі у проєкті, щорічному проєкті «Ми – це місто», соціальні проєкти «Запоріжсталі», ми отримали таку можливість і сьогодні перші кілька тренажерів ми представимо. Новенькі тренажери дуже зручні та універсальні, наголошують волонтери, адже під час їх створення були враховані потреби людей в інвалідних візках. Вони самі по собі удобні для нас, от, наприклад, для людей з інвалідністю от на колясках, які переміщаються. Тим, що нам не треба пересаджуватися з коляски, садитися на якийсь стульчик, який може бути травмоопасний, ти во время заняття спортом можеш тільки собі навредити. Автори проєкту «Парк єднання» вже не вперше беруть участь у конкурсі соціальних ініціатив «Ми – це місто», яке проводить комбінат «Запоріжсталь». Торік за кошти гранту в етноселі встановили пандус для під'їзду до води та облаштували зону розваг. Адже головне, наголошують гості свята, це подарувати людям з особливими потребами комфорт. У каждого из нас есть какие-то особенные потребности. И в первую очередь это потребности в любви, сочувствии, может, поддержке. И всем нам есть чему поучиться у людей с инвалидностью. И в первую очередь это жизнелюбию и силе духа. Я уверен, что и надеюсь, что вот этот парк, он действительно станет тем местом, там, где будут люди развиваться, будут поддерживать свое здоровье. Волонтери планують встановити такі тренажери і в Запоріжжі. Тетяна Кучеренко, Дар'я Зирянова, ТВ5. Якщо діти не мають змоги відвідати цирк, то тоді артисти йдуть до малят. У Центральному парку Дубових Гай організували виставу під назвою «Цирк без обмежень». Для дітей з особливими потребами влаштували шоу-програму з подарунками і флешмоб. Показати і об'єднати – гасло цієї виїзної циркової вистави. В розважальних установах міста не завжди є умови, щоб запросити дітей з особливими потребами. Тому циркові артисти вирішили виступити там, де буде комфортно особливій малечі. Альбіні 14 років, вона прийшла на виставу з мамою. Дівчина не тільки подивилася виступ артистів, а й сама взяла у ньому участь. Танцювала, пела і смотрела на... Хто виступали, хто? Ну, більше мені подобалася ця україночка, яка виходила з фазаном, петушком і совою. Мама Альбіни впевнена, такі заходи допомагають соціалізації малечі. Тут же дітлахи знаходять і нових друзів. Щоб дітки самі по собі розвивалися і спілкувалися, були такі дружними і как бы, себе показували. Ну, серед спільноти, що теж є такі діти, що не відділяються вони від здорових і как бы, заболіваннями. Такое особенно надо, именно, щоб дійсно їх зближати діток. І взрослые теж зближаються, родители теж між собою, і дітки. Артисти цирку залюбки беруть участь у подібних благодійних заходах. Правда, інколи доводиться і трохи перекваліфікуватися. Але головне, кажуть, це гарний настрій малечі. Мы приходим, собираем нашу программу, говорим, ребята, кто может? Может, у кого-то репетирует другие номера. Вот, допустим, сегодня мальчик с кубиками, на самом деле он акробат, он прыгает на батуте, на подкидных досках, делает всякие сальто-мортали, а сегодня он показал вот такой вот номер с кубиками. Важно даже не то, чтобы пригласить особенных деток, неважно, а детки особенные или обычные, всех... Сьогодні пасмурно, а ми внесли якісь краски в новий день. На свято приїхала малеча з усієї Запорізької області. Виставою діти залишилися задоволені. Тому що це цікаво. Мені і мамі. Тому організатори планують зробити захід щорічним. А нинішнє свято завершилось яскравим флешмобом. Катерина Даньшина, Альона Матвієва, Едгар Копитов, ТВ5.
Як уперто йти до своєї мрії крізь численні перешкоди? Дивіться нову серію фільму «Співачка» одразу після новин на ТВ5. Це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Білише. Побачимось о 17:00.